Добрий день. Про головні події на цю годину розкажемо вам у фактах. Далі все найважливіше. В зоні проведення антитерористичної операції загострення. За минулу добу поранено 11 українських військових. Стан здоров'я двох з них тяжкий. Трьох середньої важкості, інших шести задовільний. Російські окупанти 69 разів атакували наші позиції. Найбільше стріляли на Луганському напрямку, а саме поблизу Луганського, Кримського та Троїцького. Біля Новгородського на українських військових полював снайпер. Працювали снайпери на Приморському напрямку. Особливо важкою була ніч. А вже вранці терористи відкрили вогонь з активних систем залпового вогню «Град» по оборонцях Новолуганського. Загалом противник випустив 12 реактивних снарядів. Застосовуючи штатне піхотне озброєння, що дозволено мінськими угодами, українські військовослужбовці понад 30 разів відкривали вогонь у відповідь з метою збереження життя і здоров'я особового складу. В окупованій Макіївці підірвали відділок поліції. Вибух стався напередодні ввечері. Як пишуть користувачі соцмереж, невідомі заклали вибухівку біля вікна дільничого. За попередньою інформацією, у будівлі повилітали вікна. На щастя, обійшлося без постраждалих. Що цікаво, самі бойовики інформацію про вибух приховують. У сепаратистських виданнях жодного повідомлення про це немає. Військові взялися посилено охороняти склади боєприпасів. З початку року там запровадили системи протидії безпілотним літальним апаратам. Також замінюють цивільні підрозділи воєнізованої охорони на штатних військових. Охороняти склади почнуть солдати строкової служби. Для гасіння вогню закупили 23 пожежні автомобілі. Раніше міністр оборони Степан Полторак повідомив, що 40 людей, старшини та офіцери понесли відповідальність за інциденти на арсеналах. Нагадаю, від початку 2000-х в Україні трапилося чимало вибухів на військових складах – в Артемівську, Новобогданівці, Лозовій, Сватовому, Балаклеї, Калинівці, Янисолі. Українська армія отримає нову власну високоточну зброю. Йдеться про ракетний комплекс «Вільха». Сьогодні на Херсонщині відбулися заключні вогневі випробування цієї зброї. На них був присутній президент Петро Порошенко. Глава держави наголосив, ця зброя значно підвищить ефективність дій наших військових. Вільха у 10 разів точніша і, відповідно, в 10 разів ефективніша, ніж старі системи залпового вогню, які знаходились на озброєнні ще з часів Радянського Союзу. При цьому створили Вільху в дуже стислі терміни – лише за 2 роки. Ракета «Вільха» зібрана повністю на українських комплектуючих. Нам ніхто не може перешкодити виробляти цю високоточну зброю. Можу наголосити на тому, що я поставив завдання, щоб ракета пішла вже в серійне виробництво вже в 2018 році. У Херсоні триває план перехоплення «Сирена». Нагадаю, напередодні ввечері застрелили чоловіка, ще одного поранено. В поліції повідомили, загиблий – відомий в місті бізнесмен Ігор Пащенко, поранений – його охоронець. За попередніми даними, злочинець 4 рази вистрілив із пістолета у спину і втік. Правоохоронці відпрацьовують різні версії злочину, бізнес-інтереси та конфлікти з окремими людьми. Зокрема, із колишнім мером Херсона Володимиром Сальдо. Брат вбитого Пащенка і екс-мер не могли поділити міське майно. У нього останній час були конфліктні ситуації, пов'язані з об'єктами нерухомості. Друга версія – це можливі неприязні стосунки та конфліктні ситуації, пов'язані безпосередньо з підприємницькою діяльністю. До 10 зросла кількість жертв аварії, що трапилася минулого тижня у Кривому Розі. В міській лікарні вночі помер ще один чоловік. Йому було 58 років, він працював на металургійному підприємстві. На момент аварії перебував в маршрутці. Наразі ще 12 постраждалих досі в лікарні. Двоє серед яких водій маршрутки в реанімації. Нагадаю, аварія сталася вранці 17 квітня. Мазда протаранила маршрутку і та влетіла в автобус. 8 людей загинули на місці і понад 20 постраждали. Підозрюваний у вчиненні вказаного ДТП теж знаходиться в лікарні під конвоєм. Йому обрали міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб без можливості внесення застави.
Детективи Національного антикорупційного бюро затримали на величезному хабарі столичного СБУшника. Сталося це напередодні в середмісті Києва при передачі другої частини хабаря в 36 тисяч доларів. Про це заявив директор Національного антикорупційного бюро Артем Ситник. Всього ж працівник української спецслужби отримав 47,5 тисяч зелених за те, що закривав очі на громадян, які на підставі фейкових паспортів отримали право проживання в Україні. Замість того, щоб виявляти осіб, які несуть потенційну терористичну чи іншу загрозу, або притягнути до відповідальності працівників міграційної служби, СБУшник збирав з кожного нелегала по 3 тисячі доларів. Кабмін визначив понад сотню найбільш небезпечних ділянок на українських дорогах. Саме там обіцяють велику реконструкцію. Загалом планують 500 нових розв'язок, стільки ж острівців безпеки і 1000 пішохідних переходів. Нині в ДТП щодня гинуть 11 українців. У ЄС цей показник набагато менший. Тож до 2020-го наші чиновники хочуть зменшити жахливу статистику, щонайменше на третину. Окрім зміни інфраструктури, мінятимуть і свідомість водіїв. Для цього запустять потужну інформаційну кампанію, де розказуватимуть, як правильно їздити. Всі ж водії вже знають, там, якщо постійно, наприклад, їздять, от тут завжди ДТП. Будемо все робити для того, щоб такі місця виявляти і не пам'ятники на узбіччях доріг, а забезпечувати превентивно так, щоб ніхто на тих дорогах не гинув. Сьогодні під Кабінет міністрів на мітинг вийшли кілька тисяч активістів Українського союзу ветеранів Афганістану. Воїни-афганці спочатку пікетували Міністерство охорони здоров'я та Мінсоцполітики, а потім зібралися біля будинку уряду. Активісти вимагають у повному обсязі відновити пільги для родин загиблих воїнів та героїв Радянського Союзу, передбачити державне медичне страхування ветеранів війни та пільгові медичні послуги, не допустити перепрофілювання госпіталів для афганців, підняти їм пенсії, не допустити звуження їхніх прав на пільговий проїзд. Будівлю Кабміну охороняють 20 правоохоронців. Акція триває мирно. Майже 3 роки чекали, тому що ми побачили антиветеранську вже політику вже давно. Чекали і, на жаль, тому що ми розуміємо, бо люди військові, розуміємо, що таке війна. Але на сьогодні терпець урвався. В Кабміні вимогами афганців відверто здивовані. На засіданні цю тему не порушували, однак у короткому коментарі фактам міністр соціальної політики Андрій Рева розповів, без пільг людей ніхто не збирається залишати. Ніхто їх пільг абсолютно не позбавляв, це неправда. Пільги встановлюються законом і можуть, і не можуть бути скасовані або обмежені при прийнятті нових законів. Це в Конституції написано. Вже 2 роки в українській енергетиці діє формула «Роттердам плюс». Її запровадили після того, як більшість шахт з антрацитовим вугіллям на Донбасі були захоплені бойовиками. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, встановила формулу, щоб усунути ручне регулювання. За приклад, взяли порт Роттердам – головний вугільний хаб Європи. Тамтешню ціну використовують в багатьох європейських країнах. Але Україна фізично вугілля з Голландії не ввозить, адже наші ТЕС спалюють переважно українське паливо. А от доставка, яка є віртуальною, у наших платіжках врахована. Також у Роттердамі торгують вугіллям з низьким містом Сірки, тоді як українське має її більше. Тож в Україні на ТЕС спалюють менш якісне паливо, а платимо як за дорожче вугілля. Андрій Гетьман побував в Роттердамі, а в підготовці сюжету фактам допомогла українська редакція «Радіо Свободи». Це найбільший вугільний склад Європи – Роттердам. Торік через нього пройшло 28 мільйонів тонн палива. Це стільки, скільки за рік споживає Україна. Саме тут і встановлюють ціну. Чимало компаній Європи визначають вартість вугілля саме з роттердамською формулою. В Україні її називають «Роттердам плюс», тобто вартість вугілля голландського порту плюс доставка. Порт Роттердама найбільший у Європі. Він розтягнувся на десятки кілометрів. Його спеціалізація – енергоносії, вугілля і нафта. Масштаб відчувається одразу. З Північного моря в гирло річки Маас вільно заходять і величезні контейнеровози, і суховантажі з вугіллям. Рух відпрацьований до секунди. У нас дуже завантажена водна магістраль. Щороку кількість кораблів зростає, ми все більше використовуємо інформаційні технології. Судна точно знають, в якому місці каналу вони мають бути і коли. Ще 10 років тому головною людиною терміналу був оператор крана. Від його майстерності залежала швидкість розвантаження. Нині все автоматично. Керують ось з цього пульту управління. Інженери лише стежать
стежать за роботою автоматики. Оператори на висоті нудьгують. У регіон Роттердама вугілля надходить з Росії, Південної Африки, Колумбії, США та Польщі. І якщо паливо розвантажують у Голландії, то ціну встановлюють у Лондоні в офісі агентства Argus, яке визначає індекс API2. Ціну, встановлену для Роттердама, використовують компанії і уряди багатьох країн Європи. Як все працює, розповідає старший віце-президент. Ми спілкуємося із продавцями, і з покупцями. У нас є методологія визначення ціни на даний момент. Це відкритий механізм. Кожний може ознайомитися. Наша мета – шукати баланс між покупцями і продавцями. Цей індекс діє з 2000 року. В агентстві кажуть, ринок їм довіряє, бо установа незалежна. Заробляють на тому, що продають дані свого індексу. Агентство також відповідає за якість доправленого ресурсу. Немає значення, звідки вугілля надходить. Головне, щоб воно відповідало технічним характеристикам. Максимум 1% сірки. Якщо більше, діють знижки. Їхній розмір визначається в кожній конкретній ситуації, залежно від пропозиції на ринку. Водночас вугілля, яке продається в Україні, має набагато більший вміст сірки, а значить, мало б коштувати значно дешевше, мінімум на 10%. В Роттердамі стандарт якості для вугілля – це сірка менше 1%. В середньому в українському вугіллі сірка біля 2%. Якщо сірка більша, то відповідно був дисконт і до ціни. Якщо якість відрізняється, то і ціна має відрізнятися. Вугілля з Роттердама переважно направляють у промислово розвинену Німеччину. І тамтешні підприємства платять, щоб енергоносій привезли на заводи й електростанції. Водночас до нас вугілля з Роттердама фізично не постачають. Однак в українську ціну за електрику включена віртуальна доставка з голландського порту до нашої держави. Якщо тільки порахувати вартість доставки неіснуючої, яка закладена в тарифи, то по року це більше 10 мільярдів гривень. Всі споживачі переплачують це у ціні електроенергії. У вітчизняній енергетиці використовують переважно українське вугілля, а споживачі платять як за якісне європейське за роттердамськими цінами і плюс за віртуальну доставку з Голландії. Андрій Гетьман, Богдан Тюпин, Віктор Зеленков. Факти. АСТВ. Попри оптимістичні заяви нинішньої влади про зростання економіки, вдалі реформи і збільшення зарплат та пенсій, реальний стан справ в Україні критичний. Так вважають в опозиційному уряді. Його керівник Борис Колесніков сьогодні проаналізував 4 роки роботи нової влади та ситуацію в економіці. Порівняно з 2013-м українцям стали значно біднішими. Промисловість впала, державний борг навпаки лише зростає. Так у доларовому еквіваленті мінімальна пенсія і зарплата в Україні нині одна з найнижчих в Європі. Також в опозиційному уряді нарікаю, що за 4 роки Україна через неефективні дії влади не лише зменшила виробництво, але й втратила значну частину транзиту. Ще один недолік – постійні позики Міжнародного валютного фонду і бездумне їх витрачання. Треба шукати виходи в економії бюджетних средств, в ефективній економії бюджетних средств. І не відмовлятися від того, що є. Тобто, от ці транзити всі. Мы бегаем с протянутой рукой, миллиард долларов выпрашиваем, готовы тут и цены поднять, и вообще от населения отказаться. У вірманській столиці знову неспокійно. Там опозиція поновила масові протести, а влада стягує до центру Єревана спецтехніку. Під посиленою охороною будівля правлячої республіканської партії. Туди підігнані кілька БТРів. Протести знову спалахнули через те, що відклали заплановані на сьогодні переговори між протестувальниками, правлячою партією і виконувачем обов'язків прем'єра. Опозиціонери переконані, влада хоче скористатися відставкою Сархсяна і насправді залишитися керувати Вірменією далі. Очолити тимчасовий уряд хоче лідер мітингувальників Нікол Пашинян. Принаймні, поки не оголосять дострокових виборів до парламенту. І ось вже стало відомо, що виконувач обов'язків прем'єра Карапетян погодився на перевибори. Найголовніше зараз, щоб наші політичні партії обговорили ймовірне проведення позачергових виборів, щоб усе в рамках Конституції. Якщо більшість вирішить, що це необхідно, будемо узгоджувати дату їхнього проведення. Жителі Торонто вшановують пам'ять 10 людей. Жертв недавньої трагедії, ще 15 постраждали. Люди запалюють свічки, несуть листи та квіти на місце сумної події. Нагадаю, 25-річний Алек Мінасян спрямував орендований мікроавтобус у людей на зупинці. Їхав 1,5 кілометра. Йому вже офіційно оголосили звинувачення. В дитинстві чоловік відвідував школу для дітей з проблемами розвитку, але агресії не проявляв. Слідчі підозрюють, чоловік скоїв наїзд навмисне, і це був теракт. Однак влада країни не поспішає називати версії нападу. Прем'єр Канади Джастін Трюдо заявив, що розслідування триватиме певний час, і влада повідомить лише доконані факти.
Далі у нашому випуску ви побачите: до школи за пропискою, крок до подолання корупції чи нові проблеми батькам. Спеціальний репортаж програми. У Європі переробляють, в Україні викидають. Чому у нас невигідно повторно використовувати склотару? Людська байдужість руйнує те, що вистояли дві світові війни. Наводницька вежа в Києві на межі знищення. Сучасна школа достойного рівня та ще й за кілька метрів від дому для кожного учня. Таку амбітну мету оприлюднило Міністерство освіти. Всіх вчителів молодших класів відправили на підвищення кваліфікації, вкладають гроші в оснащення навчальних закладів і коригують правила прийому. З 1 вересня ніяких іспитів для першокласників. Потрапити в школу можна буде за місцем реєстрації чи фактичного проживання. Якщо там залишаться вільні місця, між охочими проведуть жеребкування. Але якщо школа розрахована на 100 першачків, а прописані кілька сотень. Що робити? Доступність, справедливість і жодної корупції. В Міністерстві освіти розробили нові правила прийому до першого класу. Ніяких вступних іспитів та конкурсів. З 1 вересня за парти першочергово братимуть за місцем реєстрації. Вільні місця, якщо такі залишаться, розіграють за жеребкуванням. І неважливо, чи це прославлена гімназія, чи звичайна школа на околиці міста. Міністр наголошує, іспити для шестирічок – це великий стрес. І скласти їх могли лише діти, батьки яких наймали репетиторів або просто давали хабарі. Виглядало так. Батьки бачать школу прямо і подвір'я школи свого вікна, приводять туди дитину, їм кажуть: вибачте, будь ласка, у нас або всі місця зайняті, або конкурс вже беріть участь в конкурсі, а потім дитина приходить на конкурс і виявляється, що не може відповісти на якесь дике питання, відповідь на якого знають тільки ті, хто його складали. Цього далі не може бути. Здається, що може бути зрозуміліше? Де прописаний, там в школу і йдеш. Але не все так просто. В місті Вишневому поблизу Києва катастрофічно не вистачає місць у школах. Набудували десятки житлових комплексів, але про навчальні заклади забули. Тут уже в квітні набрали на наступний рік 6 перших класів по 36 дітей в кожному. Батьки далі несуть заяви. Що робити, директор поки не знає. Ми не маємо права не прийняти заяву. Коли звертається, я приймаю цю заяву, а далі я маю думати, як я її маю задовольнити. Або відмовити. Відмовити у мене немає права. А батьки кажуть, якщо раніше вдавалося хоча б частину дітей прилаштувати у Києві, то тепер це майже неможливо. Я намагалася влаштувати дитину в Києві в школу, але мені прямо кажуть, школи переповнені, вільних місць не буде. Це елітний столичний ліцей. В часи, коли першокласників приймали за іспитом, конкурс доходив до 6 на місце. Нині перед школою спокійно, але неспокійно директор, адже порівняли списки зареєстрованих в їхньому районі, а там на третину більше дітей. Ми робили для себе, скажімо так, попередній моніторинг, і виявляється, що набагато більше дітей зареєстрованих, чим ми очікували. І ми зараз хвилюємося, тому що ми не знаємо, скільки насправді прийде дітей. Тобто з'явився новий вид бізнесу. Реєстрацію на дітей можна купити. Це пропонують десятки інтернет-сайтів. Ви самі купили квартиру і прописали. Ребенок або зрослий, ціна однакова. На півгода 2000 гривень на чоловіка. В міністерстві не приховують. Про проблеми знають, особливо про сотні тисяч тих, які зареєстровані в регіонах, а квартири знімають у Києві чи в інших великих містах. Тому нині ще узгоджують документи, якими потрібно буде підтвердити фактичне місце проживання дитини, і закликають батьків не панікувати, не купувати фальшиві довідки, а подавати реальні документи у різні заклади. Олеся Хмарницька, Ольга Чайко, Сергій Семенченко. Факти. ICTV. В Україні новий спалах кору. На нього захворіли 1070 людей. Переважно в Волинській, Львівській, Закарпатській, Чернігівській, Київській областях та Дніпрі. У МОЗ українців закликали вакцинуватися. Зараз на кордоні 800 доз бельгійської вакцини. Її розмитнюють. Та й без неї є чим прищепити не лише дітей, а й дорослих. До 18 років. На них тепер теж поширюється програма імунізації. Адже вони у зоні ризику, розповіла очільниця МОЗ Уляна Супрун. А ще вона повідомила, що кампанія з обрання сімейного лікаря є успішною. Наразі декларацію підписала 1 600 000 українців. Також вона пояснила, що робити, якщо обраний лікар вже зайнятий. Нагадаю, кожен медик має право щонайбільше на 2000 пацієнтів. Поспілкуватися з тим лікарем, може отримати від нього чи від неї рекомендації на іншого лікаря, записатися до іншого лікаря, який є в їхній амбулаторії. Але це показує, що конкуренція між лікарями, яка вже розпочалася, що вона є.
Прикарпаття атакують змії. Під час активного відпочинку на природі, особливо в горах, люди неодмінно зустрічають гадюк. Отруйних або ні. Необачність, легковажність та необізнаність призводять до того, що люди потерпають від плазунів. Втім, змії не такі агресивні, як нам здається. До того ж, повзучих і смертельної отрутою в Україні взагалі немає. Людський організм здатен перебороти отруту місцевих плазунів, якщо вчасно звернутися до лікарської допомоги. Вона перше була досі напухла, зараз вже ліпше. Три дні тому Олега вкусила гадюка. Він разом із товаришем відпочивав у лісі. Побачив змію, думав, що то вуж. Спробував взяти її в руки, і перше, що відчув хлопець – гострий біль. Почала мені рука набрікати, там спухла дуже сильно. І тоді бабуся наподилася і відвезла мене у лікарню. Капельниці ставили, там сироватку дали. Два дні в реанімації, однак, на щастя, жодних ускладнень. Хлопця відпустили додому. Нині сліди укусу майже непомітні. Залишився страх. Олега врятувало те, що його швидко доправили в лікарню, кажуть медики. Це сироватка проти гадюки, виробник Польща. Рятівного антидоту в Богородчанській районній лікарні залишилася тільки одна доза. В інших, особливо гірських районах, її взагалі немає. Сильний біль, набріки у місці укусу, слабкість, головний біль, шум у вухах і блювота – основні ознаки отруєння від укусу змії. Гормональна терапія, інфузійна терапія, антигістамінні і вже там симптоматична протинабрякова терапія. Категорично не можна, не дозволяється перев'язувати джгутом кінцівку, видавляти отой яд, припікати, як це було колись відомо раніше. З початку року у Прикарпатті зафіксовано вже два укуси. Найбільш вразливі місця – руки та ноги. Що швидше людина потрапить у лікарню, то легші будуть наслідки. Відмінність вужа від змії – це ті два симетричні ці плями. Вони можуть бути коливатися від оранжевого кольору до блідого. З отруйних змій у Карпатах розповсюджені лише гадюки. Вони мають трикутну голову, бувають чорного кольору або ж із ромбовидним візерунком уздовж тіла. Небезпеки слід чекати від плазуна, якщо він починає згортатися тарілочкою, зигзагами вигинати передню частину тіла і сильно сичить. Якщо побачили, що є змія, краще її уникати зустрічі. Якщо вже таке, вона атакує тільки у тому випадку, якщо ви її переслідуєте або ненароком наступили на ній. Тому якраз оце жаркі дні, особливо коли подорожують у лісі, йдуть на відпочинок, то якраз треба уникати таких відкритих узлісь. Якщо ви помітили плазуна, не панікуйте і не рухайтесь. Дайте можливість йому втекти. Якщо змія прийняла позу загрози, потрібно повільно відступати. Якщо йдете в ліс, варто мати при собі ліки від алергії. Головна зброя людини проти плазунів – це високе закрите взуття та галас. Повзучі не люблять шуму, тому з дороги тікають першими. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, Факти, ICTV. Вона вистояла дві світові війни. Не одну навалу ворога на столицю, але до свого 200-річчя, ймовірно, не дотягне. Йдеться про столичну наводницьку вежу на Печерську. Свого часу вона була частиною оборонних споруд Київської фортеці. Та вже понад 20 років ця архітектурно-історична споруда поступово руйнується. Дощі та байдужість чиновників роблять своє. Стіни сипляться, дах вже впав, а ще там поселилися невідомі люди. Що буде з наводницькою вежею, дізнавався Олег Корнієнко. Вежа входить до комплексу «Київська фортеця». Ці будівлі звели ще понад 200 років, аби оборонятися від ворогів. Тодішні архітектори та воєначальники такі споруди розмістили на Печерських пагорбах. Її головним завданням було прострілювати ворога, який намагався б піднятися, потрапити у фортецю по наводницькій дорозі. З правої сторони примикало земляні укріплення, які поєднували башту номер 4 з баштою номер 2 Васильківського укріплення. Про колишню мідь зараз тут нагадує лише півтораметрові стіни. Навколо будівлі вже давно височить нові хмарочоси, будівельний кран та паркан. Ці стіни вежі вистояли свого часу бомбардування Києва німцями. Натомість за час незалежності України байдужість чиновників призводить до суцільної її руйнації.
Руйнуватися пам'ятка почала з початку 90-х років, після того, як звідси виїхала військова частина. Кілька років споруда заростала бур'янами та нищилася погодою. У 2000-х тут хотіли відкрити торговельний центр. Та втілювати ідею у реальність ніхто з чиновників не поспішав. А після Революції Гідності найвищі чиновники держави сюди заселили так званих самооборонівців Майдану. І ось уже майже 3 роки музейники намагаються виселити звідси невідомих людей. Так, зверталась в поліцію. В черговий раз, ось буквально годину назад, ми отримали, точніше, наш секретар отримав чергову звістку з поліції про те, що в черговий раз вони нашого листа загубили. Та поліцейські вплинути на ситуацію не можуть. Кажуть, самосели тут живуть законно. В ході перевірки було встановлено, що у 12 травня 2015 року між архітектурний музей «Київська фортеця» та громадська організація «Всеукраїнська організація самооборона Майдану» було укладено договір, скріплений печатками, з приводу використання цього приміщення самообороною Майдану. У музеї про цей документ ні сном, ні духом. І всі проблеми перекладають на попередників. Щоправда, у КМДА про документ знають. Оскільки там є невідомі особи, ми зараз вживаємо заходи для того, щоб вони покинули вежу і далі приступати до першочергових консерваційних робіт. На першочергові роботи місто готове виділити 5 мільйонів гривень. Але як саме виглядатиме вежа після реконструкції, чиновники ще не знають. Мовляв, майбутні проекти ще розробляються і обіцяють, що тут все ж таки буде музей. Та доки чиновники обіцяють і шукають кошти, споруда вперто руйнується. І чи дочекається реставрації – питання. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, «Факти ICTV». Сотні мільйонів скляних пляшок та банок використовують українці щороку. Із цього повторно лише пивні пляшки. Іншу тару подекуди здають як склобі, та найчастіше просто викидають. Тоді як вторсировина може втричі здешевити виробництво скла. Чому Україна цим не користується? Чому в нас немає розподільного збирання скляної тари? Репортаж Олени Астахової. Цей бізнес міг би бути вигідним і масовим, адже до 10% сміття на звалищах – це саме склотара, яка б мала заощадити виробникам їхні гроші. Стеклотару приймаємо любую. От бутилки, які самі ходові, заводи їх покупають, беруть. Це пивні в основному. За пляшку дають 30 і 40 копійок. Для багатьох людей це допомога до пенсії. Осталось 2 маленьких внуків. І на мою пенсію вижити дуже трудно. Я вже 3-й рік отак ходжу. Окрім пивних пляшок, решту склотари у нас треба бити або ж складати у такі мішки. За кілограм склобою дають 30 копійок. Ані банки з-під консервації, ані пляшки з-під будь-яких інших напоїв заводи не скуповують. Невигідно. Тут треба приходити в мішки нам складувати, там кульки. Спеціальна машина приїжджає, все це грузить, воно б'ється, в очі летить. Ось це неудобство. Склобі постачають на скляні заводи, вторинна сировина їм заощаджує чимало грошей. А на цьому підприємстві за межами столиці беруть будь-яке скло. Стоїмость від 1.20 до 1.60 за 1 кілограм. Сортироване по цвітам можна продати дорожче нам, а мікс несортироване дешевше. Тут приймають і пляшки, і скло з вікон чи вітрин. Вторсировину подрібнюють і відправляють на заводи-виробники скла. Їх в Україні лише 4. Склобій здешевлює процес виробництва на третину. Стеклобой. Ну, дуже економить средства оборотне. Вместо того, щоб все сварити, пісок, соду, все це сирьо основне, яке достатньо дорогое, проще додати стеклобой і отримати економію. Це підприємство може дозволити собі використовувати багато разів свої пляшки. Їх збирають на 1500 приймальних пунктах по країні. Завод надає зворотню тару, і компанії везуть її на підприємство. Ми переробляємо більше половини всього потоку пляшки, які використовуються в виробництві. У нас є ряд постачальників, які здійснюють збір на всій території України через мережу приймальних пунктів. Якщо нова пляшка коштує заводу майже 3 гривні, то доставка і обробка використані наполовину дешевша. Тут їх майже півгодини миють переважно каустичною содою та дезінфікують. Перед розливом – перевірка лазерним променем на сколи та дефекти.
пива у скляних пляшках лише десята частина скляної тари, яку ми бачимо у магазинах. Все решта – спиртні, слабоалкогольні та безалкогольні напої, консервація. Цю тару майже ніде не збирають, і вона осідає на звалищах, хоча і є потрібною вторинною сировиною. Але харчовикам поки не вигідно купувати нові лінії і займати збиранням по країні. Тут немає роздільного збирання сміття, тому такі скляні банки можна спробувати здати на приймальний пункт або просто залишити біля контейнера. Ймовірно, вони комусь знадобляться. Олена Астахова, Юрій Іщенко, Ростислав Чомко, Євген Тур, Факти, ICTV. Заарештовані, травмовані та один на тяжкому стані. Це результат заворушень, які влаштували фанати футбольних клубів Ліверпуля та Роми перед матчем Ліги чемпіонів, що проходив в Англії. Група агресивних італійських вболівальників, озброєних кийками, ременями і навіть молотками, напали на англійців. Поліція втрутилася оперативно, але повністю ліквідувати бійку не вдалося. У підсумку один 53-річний фанат Ліверпуля з ножовим пораненням госпіталізований. Ще кільком надавали медичну допомогу на місці. А ось двоє італійців в Англії затримаються. Їх заарештували за підозрою в замаху на вбивство. За таку ганебну поведінку італійців розплатилися футболісти Ліверпуля. Вони перемогли Рому 5-2. Це всі новини на цю мить. Більше інформації о 18:45. Наші журналісти вже готують наступний випуск, тож до зустрічі.